Визначимо знак числа x, якщо відомо, що 7х менше 3х. Ці числа зараз я порівняти не можу, але можемо порівняти 7 та 3. 7 більше 3. Отже, на рівні 7х менше 3х ми отримали множенням обох частин цієї нерівності на x. При цьому змінився знак нерівності на протилежний. Це можливо лише тоді, коли x від'ємне число. Отже, Х менше нуля. Завдання виконано.